Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дентстудія». «Дентстудія» – космічні технології сучасності. Мої вітання в ефірі «Деталі спорту». У центральному матчі 25-го туру Чемпіонату України з футболу Дніпро і Шахтар зіграли в нічию 1-1. Цей результат не дозволив донеччанам стати чемпіонами, а дніпрян практично позбавив можливості дістатися другої ліги чемпіонівської сходинки. Однак від напрочуд цікавої та безкомпромісної гри виграли в першу чергу глядачі, які побачили справжнє футбольне видовище. Господарі відкрили рахунок після помилки колишнього дніпрянина Антона Канібулоцького. Голкіпер Шахтаря завозився з м'ячем і Матеос ефектно у підкаті відправив шкіряну кулю у сітку. Треба Антону допомагати, треба підтримувати його, тому що такі футболі бувають. І ну, ми, як колеги, повинні його підтримувати. Цей гол настільки приголомшив гірників, що вони почали масово фолити. І до перерви не могли аж ніяк оговтатися та розпочати протидію Дніпру. Після перерви ситуація на полі змінилася. Підопічні Луческу були зарядженими на боротьбу, тиснули, але дніпряни відчайдушно оборонялися. А щойно господарі відсунули гру від своїх воріт, як Шахтар зрівняв рахунок. Чебрячко збив у штрафному майданчику Фернандіньо і Серна впевнено реалізував пенальті. Знали з самого початку, що Шахтар буде більше діяти з м'ячем, тобто десь свідомо віддали їм, скажімо так, м'яч і пограли на контратаку. Ну, Шахтар любить це діло, скажімо, більше з м'ячом контролювати. Ми десь чекали свого шансу. Після цього Дніпро почав більш активно діяти біля воріт Канібулоцького, але в одних моментах надійно грав воротар, в інших господарі били неточно. У підсумку 1-1. Шахтар ще не чемпіон, а Дніпро залишається на четвертій сходинці. Борьби багато, накал, ніхто не хотів виступати. Шахтар хотів виграти. У нас тут ця чемпіона, ми хотіли виграти і боротися далі наші турнірні задачі. Так що нормальний, хороший матч вийшовся, іменно, може бути, не яркий, але дуже бойовий і такий для зрителей, скажімо, накал хороший вийшов. В останньому домашньому матчі сезону Дніпропетровський жіночий міні-футбольний клуб «Злагода» за всіма статтями переграв колектив «Ятрань» у ДПУ з Умані і зберіг таким чином надію на здобуття срібних нагород Чемпіонату України. З перших хвилин матчу ініціативою заволоділи злагодчанки, які до перерви тричі розписалися у воротах Цикаленко. Відзначилися Гриценко, Тараканова і Сухорукова. На другий тайм підопічні Олени Кудзєвої вийшли дещо заспокоєними, але м'яч від уманчанки Айлінки розбудив гравців у бордово-білій формі. І вони стали діяти на високих швидкостях, заграли напрочуд активно, а головне – ефективно. В підсумку злагода вчинила справжній розгром команді «Ятраню» ДПУ. Відзначимо хет-трики Ксенії Гриценко та Анастасії Кліпаченко, а також гол юної Анастасії Іванової. Дуже хороший, у нас дружний колектив, дуже настроювалися на ігру, підтримують нас добре. Ми стараємося для того, щоб він не розчарувався у нас, думаємо, що він далі продовжувати буде нас спонсорувати. Конечно, план на будущее – сохранить то, что мы имеем, и приобрести то, что не достает. Конечно же, без поддержки Злагоды вряд ли бы мы смогли участвовать в чемпионате Украины. Он достаточно был насыщен в этом году. Большое им спасибо еще раз Андрею Викторовичу Веретенникову за то, что вот он уделяет нам такое внимание. Отже, підсумковий рахунок 10-1 на користь Злагоди, яка вже нижче третьої сходинки не опуститься, а в разі помилки полтавської Ніки ПНПУ може вибороти і срібло. У сезоні 2012-2013 років Злагоді залишилося провести два матчі. У середу 24 квітня підопічні Олени Кудзієвої у Києві проведуть кубкову гру «Відповідь» з Біличанкою. І 27-го у Білій Церкві зіграють з колективом «Біла лінія». К сожалению, ті цілі, які стояли перед командою, зайняти місце не ніже второго, вийти в фінал Кубка України, командою не виповнені, тому... Поэтому есть над чем работать, будем работать. Визначилися переможці Дніпропетровської дитячо-юнацької баскетбольної ліги. Вирішальні матчі пройшли 19 квітня на паркеті спорткомплексу «Магарон». Фінали чотирьох відбулися у трьох групах, у двох вікових категоріях. Група А – хлопці 1998-2000 роки народження та групи Б і В – це хлопці та дівчата 2001-2003 років народження. Загалом поєдинки зібрали учнів з 11 шкіл. Середня школа номер 125 була представлена відразу двома командами. Детальніше про захід у сюжеті Павла Петренка.
Дитячо-юнацька баскетбольна ліга стартувала на початку квітня. Ідея організувати чемпіонат належить міській раді і Федерації баскетболу області, які разом готуються до проведення Євробаскету-2015. Першими на паркет вийшли наймолодші хлопці та дівчата. Іноді здавалося, що такого бажання перемогти не завжди можна побачити в матчах професіоналів. Юні баскетболісти билися до останньої секунди, не дивлячись на рахунок. У матчі за третє місце молодшої групи між школами 57 і 125 перемогу здобули хлопці 57-ї школи. У фінальному поєдинку тріумфували баскетболісти 137-ї школи, які обіграли 13-ту. У матчах команд дівчат особливої боротьби не вийшло. У грі за третє місце школа номер 29 не залишила практично ніяких шансів 134-й школи, обігравши суперниць 33-2. У фіналі 100-й ліцей без особливих проблем обіграв 64-ту школу 22-3. У втішному фіналі старшої групи 135-та школа з рахунком 24-11 обіграла 103-ю. У золотому поєдинку зійшлися 128-ма і 125-та школи. Представники індустріального району впевнено обіграли своїх суперників. Рахунок на користь учнів 125-ї той школи 31-14. Емоції дуже-дуже переповнені. Ну, зараз хвилююся, извините. Ну, всі хвилювались, тренер особливо хвилювався. Наші ребята зіграли дуже отлично, хорошо, ну, замечательно, лучше. Привітати хлопців прийшли головний тренер БК Дніпро Вальдемар Схомічос і гравці Олександр Мішула, Станіслав Тимофєнко та Олександр Місяць. За словами професійних баскетболістів, спостерігаючи за грою школярів, вони згадали власні перші кроки у спорті. В кожній грі тут була боротьба, всі хотіли доказати, що їхня школа сильна. І було нам цікаво дивитися. І так, чуть-чуть я вспоминав, як я починав. То ж саме було. Практично теж так. Чуть-чуть неуклюже так. Ну, сподіваюся, що у деяких дітей вийшло, деякі хорошо грали. Всі учасники отримали дипломи і медалі. Переможці ще й кубок. Мер міста чемпіона вручив сертифікат на облаштування баскетбольної площадки для школи. Не забули й індивідуальні нагороди. Так, кращими гравцями в своїх категоріях стали Некрасов Євген, школа 137, Павленко Єлизавета, школа номер 100 і Борщенко Іван, школа номер 125. Євро-2015 – це якраз то, що потрібно сьогодні. Від ось ці ребята, які грали сьогодні, побіділи, а тут будуть основні болельщики на чемпіонаті. І саме головне, вони зможуть навчитися мастерству. Я грав в баскетбол у Частроїтельному інституті. Я скажу, що для їх віку вони грають неплохо. І це все на сьогодні. Дізнавайтеся про останні новини з деталей на 34-му телеканалі. До побачення. Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент Студія». «Дент Студія» – космічні технології сучасності.